Росія урочисто святкує. Загарбання українського Криму на Красній площі відбулося бурхливе народне гуляння з концертом зірок російського шоу-бізнесу. Зібралося приблизно 1500 людей. Речники ж пояснювали позицію Москви за кордоном. Росія хоче зберегти добрі відносини з ЄС та США, та якщо ті запровадять санкції, Москва переключиться на інших партнерів. Так заявив прес-секретар президента Дмитро Пісков в інтерв'ю BBC. А міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив по телефону держсекретареві США Джону Керрі, санкції проти Росії неприйнятні, якщо їх пригрозив, що без наслідків не залишаться. Тим часом палкі шанувальники дочекалися на Красній площі виступу Путіна, який хоче увійти в історію як собіратель русських земель. На фоні триколора та своїх маріонеток самопроголошених керівників Криму Аксьонова, Константинова та Чалого з георгіївськими стрічками на грудях господар Кремля не шкодував пафосних слів. У нас сьогодні дуже радісний, світлий праздничний день. Після тяжкого, длительного, изнурительного плавання Крим і Севастополь возвращаються в родную гавань. К родним берегам, в порт постоянной приписки, в Россию.